кінець вересня місяця, друзі. Але сонечко ще нас трошечки балує своїм теплом, і ми з Павликом вирішили не втрачати час і хапнути трошечки ще вітаміна Д. І приїхали половити на фідер. Добиралися ми сюди складно, тому що доїхати машиною сюди не можна, через те довелося нам шурувати на човні. А там пляж є. Ну як є. Дивіться, який цікавий берег після шторму. Колись ми з Павликом тут були, тут була така широчезна ця піщана коса. Зараз уже, я не знаю, намет тут вже, мабуть, і не поставиш. Дивіться, які гарні штуки повиносило на берег. О, він похожий на цього, на трицераптора. На квадроциклекса, на квадріцепса. Ну, коротше, на такого великого динозавра шеї. Такий. Так, заберемо додому, лаком вскриємо. Пішли подивимося, що там далі. Ти пам'ятаєш, ми ж тут з тобою наметом стояли. Я в шоці, капець. Да. Це був шторм, і хвилею так розмило повністю всю косу. Раніше у нас тут стояв намет. А воно так назад, так і буде, чи назад повернеться? Так, колись повернеться. Буде інший шторм, і тут. Тут природа, головний архітектор. Всього от така навколо. Водичка вже прохладненька. Павлик уже в чоботах, Тетяна все ще полугола. Або як деякі наші зрителі говорять, голая ходить. Ну а що, ще тепло, якщо не купатися. Пішли на той берег, бо я бачила, що там щось цікаве на той бік. О, до речі, а цього місця тут не було. Тут ціла копанка утворилася. Цієї коси так не було. Дивись, може там риба є, самі здорові. Сови, я бігу! Ого, там глибоко. Глибоко і холодно, капець! Це прикол. Минулий раз, коли ми тут були, тут вода була ось по ту лінію піска берега. І тут лише така маленька галявинка була. Дивіться, який новий піщаний пляж утворився. Такий широка, гарна коса. Можна і тут рибалити. Але сьогодні вітерець такий. Трохи дме звідти, то у нас там за поворотом такий більш затишок, то ми, мабуть, там все ж таки зупинимося. Дивіться, яку я штуку знайшла. Якщо її почепити на ланцюжок і залакірувати, буде дуже красивий. Що це за риба? Рибацький. Це, по-моєму, чебачок. Що, до речі, що це за риба? Та це чебачок у руді, хіба ні? Та ні, це якийсь вид. Похоже на якусь морську рибу взагалі, дивіться. Це не верховодка така тугенька. Це реально якийсь новий вид. Це хіба не чебачок? Це сельодка до нас з моря дійшла. Ні. Ну коротше. О, її можна отак повісити, зараз можна. На коксидну смолу собі залєш, буде кулон. Кулончик такий рибацький. Вже по традиції нашу фідерну риболовлю ми розпочинаємо з визначення дистанції і проміру глибини за допомогою кишенькового ехолота діпера. Я сьогодні використовую таке кріплення на вудлище для нього, для того, щоб мої руки були вільними. Єдине, що при закиді треба його так притримувати пальцем на всякий випадок. Ну що, будемо дивитись, тут має десь проходити старе русло Дніпра, тому глибина на викиді має бути така гарненька.
Сьогодні я використовую інший режим відображення, щоб нашу рибу, якщо вона є, показувало дугами. Тому що, ну, значки то таке. А тут, в принципі, он, видно, що риба якась присутня. Вон, так, біля дна якась дуга така гарненька була. Оце вже далі, це вже не дуги, не дуги. Бачите, і, в принципі, потім починається така досить різка бровка. На викиді у нас там 7 метрів. І тут через цю бровку, якщо гарна риба буде, то треба буде так старатись, щоб рибу дістати. Бачите, прям стіна така тут у нас пішла. Фух. Ну, цікаво. Не знаю, як буде ловити в таких умовах. Ну, будемо пробувати. Місце гарне, і риба. Риба має бути. Ну і все. Бачите, вихід він вже на метр. Тут глибина невелика. Ну, зараз я ще пару раз закину туди лівіше, правіше, і будемо починати ловити. 15 метрів туди-назад я кидав, там на викиді 2 метри глибина, 40 метрів від берега. Тобто тут такий є мис, а русло його не огинає, а так обходить стороною, що воно сюди не повертає до берега, на жаль. Традиційно вже мішатиму прикормку я, а не Павлік. Його справа ловить, моя мішать йому це робити. Так, сьогодні ми з собою взяли тигровий горіх, жовтий лящ, супрім і річковий льощ. Значить, що ми будемо мішати? Я б тут ігровий, ні, я б тут жовтий льощ намішала би. І супрім. Тому що мені здається, що тут у нас не тільки льощ буде. Точніше, мені здається, що ляща в нас тут не буде, а буде якась плотва, може плоскірка. Через те буде в нас супрім. Хоче Павлик чи ні? Павлик, ти хочеш чи ні? Я відкриваю. Ні? Ну, а буде. О, вони всі жовті. Так гарно пахне. Так, зернові наші. І залишки лящової, лящового ліквіду. Бачите, я вже цього разу правильно сказала. О. Отак воно в нас і виглядає. Прикормка жовтава. Ну і кукуруза теж жовтого кольору. Так, перемішуємо її гарненько. І трохи зволожимо. Інтрига, інтрига. Та бровка. Ага, бровка нам уже не інтрига, а от що на тому боці. Блін, ти ж виходила всюди через бровку. Отак, от бачите, скільки годувався, ну через бровку доставав. Ну, бля. Тільки що пакльовка була. О, пройшов, ну не знаю. Ну, мабуть, риба. Нема риби. Навіть якщо вона була. А, повідець обірвав. Може, може, навіть риба і була. Бо коли ж годувався, ну воно так тяжко, але через бровку проходиш. Так. Що там, Павлік? О! Та що там? Що там? Що там риба є якась? Щось є. Щось ментиляється. Перехльост якийсь з тим. О, Боже, то бичок! Короче, бачите, я думав, я що перечепились у мене снасті, але це тут чиясь жилка, короче. Бичок, бичок. Такий гарнюді. Хто знає, як його, як він зветься? Це, мабуть, це, бабка, бичок-бабка. Це мартовик. Мартовик темний, це бичок-бабка. Ну, він просто світлий, бо він на піску живе. Та ні, ні хрена. Хрена, хрена. Ні хрена. Короче, хто знає, що це за бичок, напишіть нам. Танюша, ти що, тут трамбінзон? Чи п'ятниця? Середа, в основному. Жарко? Ну, взагалі отлично. Я ж люблю сонечко. Ми тут сховались, да, за кутком. Да, бо от, там такий вітер. Там вітер. Бо Павлик пропонував там, він каже, там краще рибне місце. Я сказала, ні, я точно сюди приїхала заорати, а там тінь. Ну, там так, бровка ближче і...
Там 9 метрів русло глибина, тут 7. Ну, ми вирішили від вітру заховатись, тому ловимо тут. Щось клювало. Зараз побачимо, чи там щось є. Зараз побачимо, чи ми його дістанемо. Павлик не дозволяє мені діставати. Переживає, що я все пообриваю. Та не то, що пообриваю, що просто дуже, дуже складно. Жесть. Да, я на таке не согласна. Бачите, і фідер довгий. Вон така, така злюща бровка, стіна. Просто. А, і риба якась є. О, хтось ментиля. О, яка гарна плотвиця. Плотвиця. О, клас! Ну нарешті, ну нарешті, ми тебе чекали цілих 2 години. Перший, не перший улов, другий улов. Це така плотва. Якась вона покоцана, видно, в сітках, щоб в усіх побувала. Що таке, Танюш? Блін, і що нічого немає, я ж зря так натужилася, обірвалося. Ну я не виновата. А, не виновата, я ж казав, що... Так а що я можу, я стягла вгору, я стягла вгору. Вирвала поводок з риби. Я не буду брати. А звідки ти знаєш, а ну може риба була, бо клювала. О, клює, клює, Танюш. На правий фідерок он, покльовочка. Та голову ж не одривай. Та подожди ти. Надо быстрее, надо быстрее. Да, надо піднімати вгору так і тянути, тянути. І тянути. Хай ну тільки ніякої гниди там не буде. Ай, ти зможеш, ти зможеш, женщина, давай, ну. О, перетягла. Фідерон в бублік. Блін, да що за фігня? Та короче. Клювала, клювала, хорошо. Все. Фідер, это не для меня. Що це за хвиля якась прийшла? Що це за бред почався? Де моє времяпрепровождення на Лазурному берегу, спокійне і комфортне? Ну, потроху так навіть, ну, риба якась кліє. Але бачите, то повідець обірветься, бо товстий поставиш, клювати не буде. Я такий, де, ну, до метра зараз поставив, то... Покльовки є, вон плотвичка якась там попадеться, але це вітер, блін, тепер почався. Як не одне, так інше. О Боже, це що окунь? Це йорж, дивися, це йорж. О, ну хоч щось я зловила сьогодні. Яка фідерістка, такий і улов. Йорж 7 метрів, блін. Диви, як він закоснув. До речі, да, йорші люблять глибоко стояти. Іноді то взимку з підводною камерою там на 14 метрах дивишся і там йорші стоять біля судаків. Така хвиля піднялася, мені довелось трохи переїхати. Ну, фідера поки там стоять, я тільки триногу вище підняв, щоб хвиля не хлюпала на катушки. О, покльовочка на лівий. Хто це такий тут прибіг? Ніхрена непонятно, хвиля це чи покльовки? Ні, воно раз так дибнуло гарно. Ні, ну дві покльовки було, два таких тичка. От як таке взагалі можливо, що тільки що... Тільки що... Що тільки що вітер дув в той бік, буквально пройшла одна хвилина, він вже сюди дує, вже сюди хвиля. Тут же ж не було хвиль взагалі. Ну, і чому така несправедливість, що ми сюди їхали, хвиля була вниз, і назад ми будемо їхати, вона теж буде бити вниз, і я знову буду вся мокра. Ота. А ну дивіться, хто подлящика зловив. Чи густерку, густерку. Може це взагалі білоглазка. Вона щось на густеру вона не схожа, дивись. Ну, густера ж вона більш ця, більш вузька, вуща. Ну, напишіть в коментарі, це густера а як чи білоглазка. Хер знає. Білоглазки, глаза білі. Я білоглазку особо і не бачив там ніколи. Це хто на Десні, там на фідер ловить. Там, я знаю, вона часто трапляється. Ну, ми... Нещеканово також ловили колись білоглазку.
хто знає, хто ти. Напишіть, що це, гусіра чи білоглазка, блін. У нас сьогодні кожний... Закид, нова, кожна покльовка, яка реалізовується, нова риба. Кожна рибина, новий вид. Така, дивіться, може гусіра, звісно. Ну, якась вона дуже дивна, може це реально білоглазка. Бачите, які в неї очі круглі. І великі, може вона просто в шоці від того, що її зловили. Пошло, пошло діло. Ой, бровка. Все, обірвався? Та ні, ну, тяну. О, риба, риба. Ага, тяну. Сьогодні риба у нас не часто, і ось поэтому ми раді кожному. О, це теж якась... Оце густерка вже. Із сімейства попередньої. Це не густерка. Риби. Це така сама, як і попередня. Зараз піду в інтернеті, подивлюся. Може, це густерка. Подивлюся, як виглядає білоглазка. Хоч. Це бачите, на вечір це сонце трохи повернулось. І якась риба почала клювати. Не знаю, чи є риба чи ні, ну, напевно, нема, блін. Нема. Капець, ну, риба була 100% і щось таке непогане. Але, на жаль, та в такі моменти хочеться, блін, плакати, психанути, блін, і взагалі забити на цей фідер, ну, його в ваню. Он піти там на 2 метри ловити. Там і то, може, якась плотва чи карась припливе. Ну ось так, бачите, чергова погльовка, ми не змогли дістати рибу в складних умовах. Котя, Котя, а у нас є 500 гривень? А то мені потрібні на нові кросовочки. Що, опять? Ми ж тільки тобі купували. Так я закидала їх твоїми грибами. Подивися. Ну добре, зараз щось придумаємо. А пам'ятаєш, ти мені вчора говорив про якийсь конкурс від Кілникс? О, точно. Зараз Кілникс проводить конкурс з гарантованими грошовими призами для всіх учасників. Тож тримай ліхтар і йди знімай відео. Окрім цього, магазин Кілникс на своїй сторінці в Інстаграм проводить розіграш щомісяця 5 числа. Вам не потрібно нічого робити, тільки бути підписаним на їхню сторінку в Інстаграм. А по промокоду FREEPOST перші 100 замовників продукції Кілникс отримують безкоштовну доставку. До неї ви ще можете додати знижку 10% по промокоду від нашого каналу Angler.ua. Усі подробиці ви можете дізнатися в описі під цим відео. Ну а я вже біжу обирати красивочки. Коротше, ну його ту рибалку, хай там воно стоїть, клює, я вам піду краще в затишок. Зараз будемо обід з Танюшою готувати. Ого, нічого собі, що це тут уже за поляна. Сьогодні я вирішила, що я хочу... Кажуть, що зло, щоб чоловік був добріший, його треба нагодувати. Наскільки Павлик у нас флегматик, і, в принципі, те, що він там каже, що йому щось не так, йому все одно, насправді. А от я вже серджуся через те, сьогодні ми будемо готувати мене, і будемо ми це робити, звісно ж, шаурмою, моїм улюбленим блюдом. Так, взяли ви з собою курку, зараз її навпіл розріжемо. Філешки, да. І будемо, давно ми щось не готували, напевно, в останньому ми минулої осені смажили, да, Павлик? На цьому, давно, на щуках ми були і смажили. Хто хоче, щоб ми поїхали ловити щук і побачити відео з осінньої ловлі щуки, обов'язково напишіть в коментарі. Мариную я м'ясо в сіль. Перець, часник гранульований і соєвий соус. Солі трошки. Перемішали все. Так, а тепер ми підемо розпалювати. Не буде так, що човен попливе, а ми за ним. Підемо розпалювати наше вугілля. Ми з собою все привезли.
І гриль теж. Все, а тепер ми підемо нарізати овочі, поки ця фігня розгорається. У нас буде все готово, поки вона розгориться. Ножа великого дома лишила. Лодку здуває, чи що? Та хватим і потім її не спустимо. Це ж є силач Тетяна. Це наш тайний інгредієнт. На жаль, наші ці огірки кислі з-під капронки закінчилися, всі інші в погрібі, а ми на село ще ніяк не доїдемо. Ось, тому ми зараз будемо іскати відкривачку в Павлікиному мультитулі. Не воно. Вона тут є? Є. Вона маленька? Так, да, я відкрив. О, я знайшла. О, з четвертого разу. Це, мабуть, для пивних бутилок відкривачка. Там, да. А там є яка ще? Так, да, там є друга нормальна. Угу. Тут же? Ну, десь там рядом, да. О. Це огірки з кетчупом чилі. Якщо вам треба рецепт, купуєте кетчуп торчин чилі. Він ззаду там написаний. Це теж секретний рецепт. Робимо соус. В соус обов'язково використовуємо сметану. Він тоді такий ніжний виходить, бо я раніше тільки майонез брала з часником, а зі сметаною він такий ніжний-ніжний. Сметани більше, ніж майонезу. І пару зубчиків часнику. Давай обережно, тільки щоб волосся не спалити. То було на мангалі на низу. Гарячо, гарячо, а вилочку то я не взяла. Ай-яй-яй. Щипцями тримаю. Ай-яй-яй. Вон щипці є. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Моя найулюбленіша фаза приготування — це коли ти береш лаваш і ніколи не знаєш, буде він рватися, коли ти його заматуєш, або ні. Тому що навіть одної тої самої фірми все рівно лаваші бувають різні. Так, сьогодні в нас кулінічі. О, ти хто такий? Ти що, прийшов к нам на обід? Або ти хочеш стати нашим обідом? Цибуля майже не відчувається, але таку пікантну нотку вона додає. Так, помідори я, коли покришила, трохи додала цукру і солі. Вони тоді такі, ну, смачніші, приємніші. М'ясо, м'ясо, давай м'ясо. Подожди,
первый блин комом, поэтому першу я завжди роблю собі, щоб визначитися, до яких частин треба, не треба дотягувати. Щоб сложилось все як надо, надо, щоб Тетяна його загорнула своїми кривульками. Так. Давай, Таня, я в тебе вірю. О, це хороший лаваш. Надо брати такий. Так, всі запомнили лаваш, як він виглядає? Кавказький, фіолетова упаковка. Кулініче, за рекламу пишіть в лічку. Нам за все пишуть. За якісь там цим. Машинна хімія, автохімія. Всякі казино, всякі казино, ставки на спорт. Ломбарди, якась інша хрень. Ну, блін, їжу ніхто, блін, не пропонує рекламувати. А я ж тільки за, я по бартеру, просто за їду б працювала. Ну, ніхто, ніхто не дає. Поки ми крутили тут, ця вже подаріла. От такий я кулінар. Хорошо. Зішкребеш. Ну, трохи гірчитиме. Буде додавати пікантну нотку гіркоти. Ти що, Танюша, вже їсиш? Шаурма ждати не буде. Найсмачніше, що є. Не от ці ваші борщі і так далі. А шаурма. Тільки подивіться на цей витвір кулінарного мистецтва на фоні моря. Шедевр гастрономії. Клас, дуже смачно. Особливо, коли півдня просидів на березі. Така ніжна, соковита, он. Сок тече, капає. Подивіться. Так що, друзі, якщо риба не клює, чи щось у вас там не виходить, не можете її знайти, обриваєте кормаки на бровках. Пішли, щось посмажили, там зварили, закоптили, і вже, поїли, і вже, не зря приїхали. Зовсім інший настрій. Вон, хвильки хлюпочуть, пісочок в капцях. Як ти можеш взагалі говорити, коли в тебе шаурма в руках? Треба спочатку доїсти. Я чекаю другу, щоб у мене не було паузи між першою і другою. Ну що, я пішла крутити. Чекаю, поки Танюша другу закрутить. Чи вже третю і четверту. Ой, так смачно поїли. Зараз би оце поспати. Але в нас є зараз ще дуже одне важливе діло. Та фідераті хай там стоять. Нам треба від'їхати зараз на човні. Ну і, в принципі, ви самі все побачите. Зараз я тебе, Танюша, поведу в одне дуже гарне місце. На гору. Дивіться, яка краса. Осінь. Кущі, бачите, вже пожовкли все. Зараз треба йти. Йти туди. По стежці, по піску. Нам зараз треба вибратись на гору тут одну місцеву. Це треба робити до того, як поїв, а не після, Павлік. Щоб сили були, треба їсти, Танюш. Thank you.
речі, Павлік, іти сюди у вологих шльопках були не найкращі ідеї. Ще й після дві шаурми. В принципі, іти сюди була не найкращі ідеї. Але подивіться, яка краса, наче в Криму. Я, правда, в Криму ніколи не була, але я ще впевнена, що побуваю. Ось, але подивися, як гарно. Куди ми прийшли? Клас. Оце краса. Я вже цього разу плакати не буду, бо я, в принципі, звикла до таких пейзажів. Нічого собі звикла до таких. Але подивіться, яка велич води. Скільки води? Дуже гарно. Ну, без сліз. Поїхали, пішли назад, до там ще до човна треба на жопі якось лізти. І ще, я сподіваюся, що там наш гриль ніхто не стирив, бо я бачила, тут лодочки плавали. Номера записав? Я запомнила окрас. А так приходиш просто в риболовний магазин і кажеш, Андрюха, а хто оце їздить? І все, і вже отут, от воно мені гді. Фух, дуже тут, друзі, гарне місце таке. Живописне, аж сила така відчувається. Тут навіть десь є старі козацькі кам'яні хрести, закинуті села, там щось таке. А ще тут з давніх давен жили люди, навіть тисячоліття до нашої ери. Саме на цих берегах зароджувалася як трипільська культура, зарубинецька культура, ну і ще дуже багато всього цікавого. Тому на жаль, день короткий, треба повертатись до табору, але я думаю, до цих місць потім ми обов'язково ще повернемося. Чуєш, зарубинецька культура, де ти дів Павліка рибака? Хто це? Що це за екскурсовод історик тут у нас? Я щось сьогодні трохи замахалася. Та все одно якась така легкість відчувається, а з іншого боку так трошки задовбалася. Втомилася. Нічого, зараз приїдемо додому. Рибу, слава Богу, чистити не треба. Ляжемо і будемо лежати. А завтра, блін, опять кудись поїдемо. Ла-ла-ла! Ту-ту-ту! Ху-ху! І так сильно не дергай. Речі, ми повернулись до нашого табору. Тут сидить вже риба. Не знаю, чи зараз дістанемо, але сиділа вона, ну сидить. О, бровочка, бровочка. Бачите, ось так доводиться, блін. Не знаємо, чи осталась там риба, чи ні. Зараз будемо дивитись. Є! О, якась плотвина, щось широченьке. О, яка гарненька! О, бачите, риба єсть. Плотвичку, вона таку Танюша зробила. У мене аж серце почало калатить, хто знає де. Та ну його в баню тут ловить. А, чи як коли ти через бровку перекапувала? Ага. Такі складні умови, блін, що ж поробиш. Зато в яких місцях ми чудових побували. Це добре. Дивіться, яка рибьошечка. Оп, клас. Ну, зараз я тебе випущу. Так що все було не дарма. Це да, це да. Цей наш виїзд, я думаю, глядачам також сподобається. Що ти там, Павлік, тягнеш? Щас подивимося. Щось тягнеш? О, щось має бути, бо не піднімається. Хто там? Хто там? Хто там? Карась. Ух ти! Охренеть, яке здорове! Боже, яке одоробло! Охренеть, одоробло, яке здорове! Подожди, так може ми ще рано збираємося, нам ну, тут деякі карасики. Не знаю. Навіть карась із моїм старим повідцем.
Охренеть! Ні, ну цього ми заберемо, де мій пакет. Карась 7 метрів був. Боже, який гарний. Я не знаю, що він там робив. Ти такий горбатенький. Риба зачот. Клас. Ми вже потихеньку з Танюшою почали збиратись, ну бо темніє, хочеться по-світлому додому. Ні, ну я не знаю, потрапити. Раз такі карасі клюють, то ще по чуть-чуть побудемо. Чого, я вже зібрала? Я вже прикормку висипав, так що вже все. Зато це такий фінальний акорд, друзі. Значить, все такий було... Такий жирник. Значить, все було не дарма. Вся наша фідерна риболовля завершилась таким гарним, приємним трофеєм. Не лящ, але карась 7,5 метрів – це щось. Ну що, друзі, ось так наш риболовний день і добіг свого кінця. Сподіваємося, що вам сподобалось сьогодні подорожувати з нами такою невеличкою частинкою Черкащини. І ви доєднаєтеся до нас наступного разу. Так, риболовля в нас була не найрезультативніша серед всіх інших, але, чесно скажу, я так і відпочив, і зарядився. Спочатку було трохи складно ловити, ну, в таких умовах. А бачите, і трофейний карась, і ще там якась чи біла глазка, чи густіра у нас була, плотва така половилась. І відвідали ми просто, ну, казкові, унікальні місця. Так що я зараз на такому моральному піднесенні. Було класно. Ну, ми чекаємо на ваші відгуки. І до наступного разу. Пока-пока. Все, бувайте. Їдемо додому.